втомилися таскати тяжелезні моноблоки і величезні софти на ваші виїзні зйомки, є рішення. Вітаю! Сьогодні до вашої уваги представляємо LED-панельку PowerSlim 60B від компанії Nonlight. Як ми зразу помічаємо, ця панелька йде в класнючому кейсі. В самому кейсі є декілька відділень. Одне велике, інше маленьке під панельку. У великому відділенні є інструкція, софтбокс, грід, тряпочки для софта, шнурочки живлення, кріпінь. Кріплення панельки, лямочка для кейса і баласт. І баласт. І сама панелька. Це біколорна панелька. Існують ще колорні панельки з індексом C. Це 60B, а є 60C. Також вони представлені у різних розмірах. Є 60B, 120B. Ця панелька біколорна, а це означає, що вона може світити від 2700 до 6500 кельвінів і має яскравість 8156 люкс на 1 метр. PowerSlim B є у різних розмірах. Це 60-ка та 120-ка. В таких самих розмірах є і PowerSlim C, тобто колорні. І циферки 60 і 120 означає не їх розмір, а їх потужність. Бо це 60 Вт, а 120-ка на 120 Вт. Ця панелька має діоди високої якості, які дають нам 95 CRI. Вона дуже легенька, вона практично нічого не важить. Має місце для кріплення спеціальної площадочки, зараз покажу. Має чверті по кутах і велкро для швидкого чіпляння софтбоксу. Такі самі чверті ми бачимо із лицевої сторони. Кріплення кріпиться до неї наступним чином. Беремо кріплення, яке йде в комплекті. Воно на такій собі шаровій голівці. Ви маєте два місця кріплення. Це тут та по центру. Головне, щоб співпали ці рисочки. Вони співпали. Трошечки надавили і защелкнули. Якщо вам потрібно вчепити це кріплення на місце понижче, то за допомогою квік-релізу підіймаєте, виймаєте, вставляєте в інше кріплення, защелкуєте. Таким чином ви кріплення можете кріпити чи понижче, чи повище. Вчіпимо по центру. Чіпляєте голову на асистент або на стієчку. І за допомогою шарової головки регулюєте кут нахилу вашої панельки. Оскільки по всіх сторонах панельки є велкро, для того, щоб швидко чіпляти софт, давайте його і вчепимо. Швидко розкладається і швидко чіпляється на панель. Як ми бачимо, чіпляється він насправді дуже швидко. Він жорсткий, швидко складаний, весь на ліпучках. Це вообще клас. Та ще й в комплекті безкоштовно. В комплекті також йдуть дві тряпочки для пом'якшення світла. Вони різної структури та щільності. Оскільки тряпочки на ліпучках, закріпимо. Чіпили тряпочку вчепом і гріб. Як ви бачите, монтаж софта з тряпочками і грідами відбувається дуже швидко. Як ми бачимо, по шнурках у нас є один, який вбудований в саму панельку, він короткий, до нього є подовжувач і втикачка від баласту в розетку. Баласт ми можемо живити як від розеточки, так і від двох НП-шок, а також від V-маунта. Давайте заживимо від V-маунта. Цей подовжувач можна використовувати з цією панелькою у тих випадках, якщо вам треба гріпанути панельку десь повище, а баласт залишити внизу. У інших випадках просто на короткий шнурочок все буде працювати. Для того, щоб закріпити баласт на вашому сістенді, можете використовувати або цей хлястик, або окремо докупити кріплення з клемпіком. І тоді ви вставляєте в клемпік, і він тримається на сістенді. Керувати цією панелькою ви можете як з баласту, так і з окремого пульта дистанційного керування, який продається окремо, або через застосунок Nonlink, який є безкоштовний.
і за допомогою якого ви можете керувати всіма приборчиками NanLight. І також, якщо ви полюбляєте DMX, у вас є можливість керувати цією панелькою через DMX. За допомогою крутілки ви накручуєте яскравість та температуру світла. За допомогою кнопочки Mode ви потрапляєте в меню ефектів, і в цю панельку вбудовано 12 ефектів, серед яких імітація зварки, пульсація, телевізор і так далі. Ефекти додатково ви можете настроювати через менюшку, це інтенсивність, швидкість і так далі. А через кнопочку меню попадати в налаштування панельки та баласту. Отже, якщо вам потрібне мобільне та компактне і легке рішення у вигляді панелік, то ця панелька саме для вас. Підписуйтесь на наш ютубчик, тіктокчик, інстаграмчик, а також заходьте на наш сайт dreamtech.ua, обирайте панельку під вашу задачу необхідного розміру і до зустрічі!